Ще раз вітаю на каналі Фіруїн. Ох, давненько я цього не промовляв. Тим не менш, підказку до цього відео я полишав як в розділі «Спільнота» на цьому каналі, так і у власному блозі. Якщо цікаво, посилання самі знаєте де. І ця підказка веде до 10-го номерного відео із серії проходження Dark Souls із подвійним рандомайзером. Особливість цієї конкретної серії в тому, що у неї є субтитри. Так, це дуже вражаюче, особливо враховуючи, що всі відео на моєму основному каналі мають ці субтитри. І я навіть присвятив ціле відео цьому питанню. Але якщо поглянути на певні деталі, то можна помітити дещо. А саме, це не автоматично згенеровані YouTube-субтитри. І вони загалом досить точно передають те, про що я розповідав. Бо саме відео через його формат не мало ніякого заздалегідь спланованого сценарію. І в цьому мені допоміг сервіс Whisper – революція, яку майже ніхто й не помітив. Але про все за порядком. Якщо ви більш-менш стежите за всякими технологічними змінами та новинками у світі, то ви так чи інакше чули б про таку компанію, як OpenAI. Втім, радше не про саму компанію, а про один із її найбільш хайпових продуктів, а саме ChatGPT. І цей самий ChatGPT перекрив з собою навіть інший популярний продукт від цієї компанії, а саме DALL-E. Не кажучи вже про таку штуку як Codex, яка користується певним попитом програмістів, та Whisper. І саме про останній сервіс я хочу розповісти більш детально і чому я вважаю це революцією, яку майже ніхто не помітив. Отож, Whisper – це система автоматичного розпізнавання розмови та його переформатування у текстовий формат. І з таким описом тут немає нічого вражаючого, адже до цього існувало багато спіч-ту-текст-програм, сервісів тощо. Але диявол прихований у деталях. Як пишуть у описі до цього сервісу, ця нейронна мережа була натренована на 680 тисяч годин матеріалів різних мов. І це справді досить вражаюча цифра. Багато хто міг подумати, що вся, якщо не значна частина цього датасету, це англійська мова. Бо, як ви всі прекрасно розумієте, зараз у світі практично мовна монополія. А тому цей сервіс здатний точно працювати саме з англійською мовою. Але... ні. Точніше, так. Коротше, щоб вас не заплутати, як повідомляється на сайті, третина зі всього цього датасету – це не англійська, що відносно непогано, проте все ще підтверджує тези про мовну монополію. Але ця нейронна мережа розпізнає не тільки англійську, а й багато інших мов, починаючи з іспанської чи португальської і закінчуючи словенською, естонською, та навіть українською. І як можна помітити із цього списку на GitHub Whisper, це відсотковий рівень помилок у словах на різних мовах. І на першому місці навіть не англійська, а іспанська та італійська. Українська серед всього цього списку теж не дуже пасе з задніх і знаходиться на 15-му місці із показником у 8,6% помилки. Думаю, хтось натренував цю нейромережу заодно і через відео, де наші люди розмовляють діалектом. Ха. Тим не менш, якщо розглядати цей сервіс з нашої локальної точки зору, то воно підтримує українську мову, і це вже чудова новина. Також, оскільки це open-source проєкт, тому ви можете безкоштовно його завантажувати та використовувати. І Whisper навіть пропонує різну кількість датасетів різного розміру для різної точності і, відповідно, швидкості. Давайте я наведу відчутні переваги цього Whisper. Перше, знову ж таки, відкритий вихідний код. А це як мінімум запорука того, що в ньому не буде зловмисного коду чи якогось коду на відстеження ваших особистісних даних тощо. Плюс до того безоплатність та можливість самостійно модифікувати його за наявності знань програмування. Друге, не менш важливо особисто для нас, це підтримка української мови. Ви не уявляєте, як класно стало в наш час, коли нашу мову сприймають як окрему від російської, а не, для прикладу, діалект той самої російської. Хоча, наприклад, білоруська в цьому списку на самісінькому дні, поруч із непальською, 45 та 47% похибок відповідно.
Напевно, все через малу кількість наявних даних. От вам і наслідки шок-терапії як українізація. Третє. Не тільки підтримка української мови, а й досить висока точність роботи. Бо інакше могла би бути ситуація, як і з білоруською мовою, коли ніби класно, що ВІС придатен сприймати його, проте із такою якістю ця перевага йшла на нівець. В нашому випадку все дуже навіть непогано. Хоча, якщо таке можливо, то можна спробувати дати компанії OpenAI натяк, де можна ще взяти дані з розмовою українською мовою. Різноманіття датасетів. Є 5 різних датасетів – Tiny, Base, Small, Medium та Large, кожна з яких відрізняється розміром – від 39 до 1500 МБ. Відповідно до цього змінюється якість розрізнення мови та швидкість. Завжди краще мати кілька варіантів, хай навіть і гірших, бо для багатьох дуже важлива саме швидкість. П'яте. Простота керування. Все робиться через командний рядок. Для більшості звичайних користувачів, не програмістів, цього буде цілком достатньо. Головне – знати певні команди. Що ж, це все були досить цікаві та непогані переваги цього Whisper. А тепер час подивитись, які недоліки ховаються у цього open-source проєкта. Першим відчутним недоліком для більшості із вас стане процес його встановлення у себе на комп'ютері, якщо ви надумали використовувати його саме на своєму ПК. Для цього треба встановити Python, бажано певної версії, бо із найбільш новими можуть виникати певні складнощі. Плюс додаткові елементи такі як Rust, PIP, MFPG і ще дещо, що не згадується на сторінці GitHub. Але ви радше за все стикнетесь із цією проблемою. Для людини, яка геть не розбирається в програмуванні і звикла до інсталяції програми всього за один клік, це виглядає як занадто складний шлях. І в цьому є певна істина. Проте і це ще не все. Другим відчутним недоліком стануть місцеві системні вимоги. І хоча тут немає ніякого відеорендера, щоб завантажувало відеокарту на максимум, як, наприклад, волохатий пончик із GPU Tool, проте Whisper, залежно від розміру обраної моделі, потребуватиме значних ресурсів відеопам'яті та оперативної пам'яті. Від помірно великої, з яким запросто впорається найпопулярніша відеокарта посереднього сегменту у вигляді GTX 1060, і до надзвичайно великої, для якої потребуються вже карти топового сегменту по типу RTX 3080 і відеокарти 4000-ї серії. Ви бачили, які ціни зараз на них? І не забувайте, що чим більше датасет був обраний, тим більше часу необхідно на опрацювання відео чи аудіо задля створення відповідного текстового файлу. Теоретично, вам цілком буде достатньо і середнього датасету, але тут вже виникає дещо інша проблема. Третя. Українська все ще не друга мова світу. Жарти жартами, проте це стосується майже будь-якої несвітової мови. Те, що рівень похибок у них все ще може бути досить відчутним, через що доводиться постійно робити ручні правки. І саме цим я й займаюсь постійно, коли користуюсь Whisper для тих чи інших проєктів. Четвертий. Цю проблему я можу назвати як вибіркова нестандартизація. Це є все до того, що в нашій мові існує таке поняття як діалекти, суржик, а із технічних понять – дикція та звуковий артефакт, а то й звуковий брак. Загалом є як суб'єктивні, так і об'єктивні фактори, що здатні негативно вплинути на результат. І тут нейромережа сама вирішує, що саме вона переведе у текст. Іноді через подібність звучання української та російської мов, за умови, якщо у людини на відео-аудіо досить специфічний діалект, близький до суржика, то Whisper в одних випадках ці спірні питання озвучення може сприймати як пряму мову із виділенням в лапки, а в інших – як є, переводячи суржик в текст. І з цим теж треба працювати. Також не забувайте, що далеко не всі блогери розмовляють літературною мовою. У деяких із них можливі певні проблеми із дикцією або просто недостатньо добре був вичищений запис, через що Whisper може замінити як слово, так і якусь окрему літеру.
Це не зовсім критично, проте і цю проблему треба брати до уваги. П'яте. В якості продовження до вибіркової нестандартизації можна додати такі помилки в роботі Whisper, які я називаю шизофренія та параноя. Іноді в деяких аудіозаписах при спробі цього сервісу ідентифікувати текст у Whisper починається приступ шизофренії, і він починає писати одноманітні повідомлення протягом певної кількості часу. З чим це пов'язано, я не знаю. Ось, наприклад, зараз на екрані я покажу вам приклад такої шизофренії. Whisper просто в один момент вирішив спамити речення, тобто, якщо у тебе крадуть гроші, ти продовжиш давати гроші. І наспамив так разів зо 20, по 2 секунди кожна, а потім далі почав нормально сприймати подальший текст. Чому саме в цей момент він вирішив зламатись, невідомо. І при повторному проходженні саме цього уривку ця помилка повторювалась. Дуже дивно. Ну а параноєю я називаю ті моменти, де Whisper починає чути текст, де його там ніколи не було. Наприклад, в інструменталі музики або в тиші. Це нагадує ті випадки, коли якісь візуальні артефакти на давніх фотоплівках люди сприймали за прояв всякої паранормальщини, привидів, духів і тому подібне. Це приблизно те ж саме. Тільки фантазії проявилися вже не у людини, а у нейромережі. І це вже не скільки лякає, скільки дратує. Тому що подібні елементи теж треба враховувати і вчасно видаляти. Бо інакше читач справді подумає, що в тій музиці або тиші справді щось таке прозвучало. І шосте. Некритичний, проте досить дратуючий елемент – непослідовність Whisper щодо субтитрів. А все чому? Іноді він створює титри близько від 80 до 240 символів на вікно. А це, по суті, 2-5 ліній, що насправді не дуже добре. А іноді воно перемикається на створення коротких титрів розміром в 20-40 символів на вікно. І особливо відчута така різниця у великих проєктах тривалістю в понад півгодини. Бо тільки у довгих відео-аудіо така проблема виникає. Бо в коротших Whisper все ж намагається триматись першого стандарту. Але це все одно потребує подальшого ручного дроблення, оскільки для максимальної зручності титри не повинні бути довшими за 90 символів у два рядки. Так показує моя практика. В результаті виходить таке, що Whisper – це інструмент дуже класний і дуже сильно спростовує відповідну роботу, але від самого початку вимагає певного досвіду, технічної потужності, досить вибагливий до всього, та іноді виридує без причини, через що все одно доводиться полірувати вручну після застосування цього інструмента. Здавалося б, такі чудові переваги, але всі ці «але» для багатьох знавців стали перепоною, яка не дає достатньо причин скористатись тією нейронною мережею. Саме тому Whisper – це революція, яку майже ніхто і не помітив. До речі, більшість цих проблем можна виправити Google Colab та точними налаштуваннями як самого коду, так і команди. Але хто цим буде займатись?